Використовуючи підручник Віктора Геннадійовича Григоровича, будемо вивчати файли в C++. Ось. Зміст ви можете собі почитати, натискаючи паузу. А ми повільно йдемо до початку, оскільки післязавтра у нас модуль, а треба хоч щось та й написати. Ось. А щоб щось знати, треба все вивчати. А щоб вивчати, треба про це читати. Ну, вступ це таке. Ось. Тема 11. Файл. Теоретичні відомості. Файловий вивід в C та C++. Мова C – це фундамент C++. Тому C++ підтримує всю файлову систему C. Тобто, при перенесенні старого коду із C на C++ не потрібно змінювати процедури вводу-виводу. В C++ є своя власна система вводу-виводу, яка повністю підтримує всі можливості аналогічної системи C. При написанні програм на мові C++ зазвичай більш зручно використовувати саме її систему вводу-виводу. Проте, що необхідно, то можна використовувати систему мови C. Загальні поняття. Часто буває потрібно зберігати дані між сеансами роботи програми. В такі випадки використовуються файли. Насамперед розглянемо терміни файл, файловий буфер, канал зв'язку із файлом, текстовий файл, бінарний файл, фізичний файл, файл операційної системи, логічний файл, програмний файл, файлова змінна, файловий показчик зчитування, файловий показчик запису. Перше значення терміну файл – фізичний файл або файл операційної системи. Це сукупність даних, яка зберігається на зовнішньому носії та має своє ім'я. Фізичний файл – це дані на зовнішньому носії з ім'ям. Це дані, які мають своє ім'я і знаходяться десь на зовнішньому носії. Ось, і все це повинно бути записано згідно правил операційної системи. Друге значення терміну файл – це файлова змінна. Логічний файл або програмний файл. Це представник фізичного файлу у програмі, що містить службову інформацію, необхідну для опрацювання файлу. Отже, файлова змінна – це представник фізичного файлу у програмі, який містить службову інформацію, яка потрібна для опрацювання файлу. Аналогічно до консольного вводу-виводу, термін «вивід» означає запис у файл. Вивід означає запис у файл. А ввід – зчитування з файлу. Ввід – зчитування з файлу. Ну, це головне. Термін «вивід» – це запис, а ввід – це зчитування. Якщо програма повинна зчитувати дані з файлу, чи записувати дані у файл, то такий файл треба відкрити. При цьому виділяється канал зв'язку із файлом та утворюються системні буфери для обміну інформацією із файлом. Отже, якщо програма повинна зчитувати дані з файлу, чи записувати їх у файл, то той файл треба відкрити. Тоді виділиться канал зв'язку, який називається буфером. Буфер обміну або файловий буфер – це область пам'яті, яка виділяється операційною системою, призначена для накопичення інформації, що повинна бути записана у файл, чи інформації зчитаної з файлу. Потреба буферу обміну зумовлена необхідністю підвищення швидкодії файлової операції зчитування та запису. Взаємодія з зовнішніми носіями відбувається значно повільніше, ніж дії з пам'яті. Кожна команда запису даних приводить до того, що дані записуються у буфер, а не безпосередньо у файл. Попереднє накопичення даних в буфері і запис у файл даних за допомогою однієї операції виконується швидше, ніж багатократні операції запису кожної порції інформації. При заповненні буферу дані з нього автоматично переносяться у файл. Тобто, коли буфер вже повністю заповнений, то аж тоді всі ті дані переносяться у файл. Аналогічно при виконанні операції зчитування. При
Для прискорення виконання цієї операції із файлу зчитується великий блок і заноситься у буфер. Коли програмі необхідно прочитати дані, то ці дані зчитуються з буферу, а не з файлу. От. Тут ви бачите схему. Зараз. Тут ви бачите схему, як записується, запис дорівнює від і зчитування, тобто від, а запис є вивід. Програма, логічний файл чи програмний файл, файлова зміна. Канал зв'язку з'єднує програму з файлом, фізичним файлом, тобто або файлом операційної системи. І утворюється буфер обміну. При записі відбувається вивід інформації, а при зчитуванні ввід. Щоб зчитати з файла, ось виділяється буфер обміну. Інформація не йде так, з файлової програми, а йде тако. Файл пройшла півдороги, сіла на зупинку. Так само, так кусками приходить цей кусок другий, третій, четвертий, аж доки буфер обміну повністю не заповниться. І тоді вже вся маршрутка їде до програми. Ну і навпаки. З програми до файлу. Так само, спочатку людина збирається, а тоді вже маршрутка від'їжджає до файлу. Отаке. Після завершення опрацювання файлу його треба закрити. При цьому вміст буферу примусово, вміст буферу обміну примусово переноситься на зовнішній носій, тобто у файл. Зміщується буфер, звільняється область пам'яті, що була виділена для системного буферу обміну. Звільняється канал зв'язку, розривається зв'язок між файловою змінною та фізичним файлом. Після останньої компоненти файлу записується мітка «Кінець файлу». Загальна схема роботи з файлом. Треба оголосити файлову змінну, відкрити файл, виконати необхідні дії з файлом, опрацювання файлу і закрити файл. Далі буде опрацювання файлу.